Народилася з пороком серця. Небезпечний діагноз Ані Клименко з Макіївки Донецької області поставили у 8 місяців. Батьки стали збирати кошти на операцію, та в їхні плани втрутилась війна. Грошей на дороге лікування родина щосили збирала, але безуспішно. Історію продовжить Тетяна Блінова. Про те, що донька народилася із хворим серцем, Світлана дізналася, коли немовляті виповнилося 8 місяців. Прийшли, зробили УЗІ і узнали. У нас порок серця, дефект міжпредсердної перегородки 6 мм. Поки дитина мала, хвороба не виявляє симптомів. Хоча дівчинка страждала на часті застуди. Та у майбутньому із таким захворюванням можна стати інвалідом. З цим пороком точно не можна мати дітей. Близькі стали збирати гроші на операцію, та в їхні плани втрутилася війна. Почали обстрілювати Петровський район. Я поняла, що це може коснутися і нас. Стали поговорювати про те, щоб спускатися в підвали. І ми вирішили уїхати. Навіть не знали, куди. Просто зібрали там якісь речі. На той час Ані не було 2 років. На новому місці родині довелося затриматися. Грошей на операцію катастрофічно не вистачало. Звернутися по допомогу до штабу Ріната Ахметова Світлані порадили лікарі. Ми не знали, що таке взагалі може бути, що хтось виділяє гроші для дітей. Ми зробили УЗІ серця, ми тут наблюдалися останні 2 роки. І нам там підказали, а от фонд Ахметова, він допомагає таким діткам, переселенцям. І ми звернулися, і нам не відказали. Ми дуже благодарні за це. Гуманітарний штаб сплатив за спеціальний пристрій – оклюдр. Його вживляють у серцеву перегородку для повноцінного перекачування крові. Жити з таким пороком намного більш ризиковано, ніж ризик якоїсь операції, яку ми можемо підложити. Завдяки допомозі штабу підлатати свої серця змогли вже 20 дітей з Донецької та Луганської областей. На сьогоднішній день питання оплати операції на серце дітям України за державний кошт не фінансується. І тому люди, які опинились в складній життєвій ситуації, а саме це переселенці та люди, які лишились в зоні АТО, вони просто не в змозі оплатити таку дороговартісну операцію. Я хочу поблагодарити лично Рината Леонідовича за те, що він виділив нам ці средства. Для нас це дуже важливо, тому що це здоров'я нашого дитина, це життя нашого дитина. Ця місія, яку він несе, це дуже важливо. Не тільки для нас, а взагалі для всіх дітей, яким він допомагає. У дівчинки є старша сестра Олена. Вона з бабусею нетерпляче очікує на Аню вдома. Привіт, Анечка. Привіт. Анечка, як ти там, зайчик? Я скоро приїду. З дітьми. Аня дуже хоче додому, адже тепер здійсниться її заповітна мрія. Моє сердечко пече, я можу піти на танці. Тетяна Блінова, Володимир Конопля, Сабиття, канал Україна.